Черкаські таланти на міжнародному килимі. Наші спортивні гімнасти привезли 13 нагород із міжнародних змагань у Казахстані. Про це інформує сад чемпіон. За престижні медалі боролися атлети шести країн. Серед лідерів опинилися Черкащани. Найправнішим з гімнастичного багатоборства став наш 13-річний Іван Севрук. Він здобув золото серед спортсменів 2004-2005 року народження. Срібним призером у цій же категорії став також наш земляк 14-річний Назар Васильковський. Ще одну другу сходинку посів наш 15-річний Ілля Ковтун. Найбільше ж нагород в актив збірної вибороли 15-річний Дмитро Шишко та 16-річний Назар Чепурний. У заліку спортсменів 4 срібних та 6 бронзових нагород.